і я флорист. Привіт, я Таня, і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі. І це проєкт «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! Ми з вами перемістилися до наступної теми. І ця тема про сервіс в квітковому бізнесі. Це той період і та тема, про яку ми з Танією можемо говорити вічно. Тому що сервіс і квітковий бізнес – це речі, які часом ідуть однаково в одному напрямку, а часом речі, які йдуть в різні напрямки, і ти думаєш, о Боже, як з цим справлятися взагалі? Танюш, як починалася твоя історія в квітковому сервісі? Люблю торкатися тої теми, і тут є про що поговорити завжди. Коли я ходила в квіткові магазини, десь на квітковий ринок, мені оце бачилося, думаю, чому в одних так, і що би хотіла скласти оце все якби докупи, як би було простіше, швидше, гарніше, більше вибору. Тобто завжди десь в мене в голові складалися ці картинки. І іноді буває очікування і реальність. Коли ти, звісно, очікуєш, от, наприклад, заходиш ти в класний магазин, очікуєш, що там буде вау, неймовірно, круто, ти в захваті, а ти в нього заходиш, а тобі ні добрий день, ні до побачення, ідіть дивіться, не йдіть не дивіться, що вибирати, всі навколо щось або метушаться, або взагалі ніхто на тебе не звертає уваги. Ти такий думаєш, господи Боже, а що відбувається, а куди я прийшов? Де приємне лице, де погляд, де добре слово, де посмішка, де скаже, от візьми, вона прям з такою якоюсь ніжністю хоче тобі оце подарити, бо вона насправді от на одному моменті, я би сказала, робила цей букет, тобто відкрито і просторо. Тому сьогодні ми розповімо про те, на що потрібно дивитися, коли ви заходите в квітковий магазин, для того, щоб розуміти, чи ви будете покупцем, гостем цього магазину, чи вам краще звідти забиратися зовсім. А поки ми будемо спілкуватися, Таня нам складе букетик. Складе букетик такий, який би вона хотіла, щоб подарували їй. І ми будемо, звісно, за цим потім спостерігати. Насправді, я собі часто думаю про те, коли ти працюєш уже у квітковому магазині, я собі часто думаю про те, скільки невидимих речей насправді роблять прикольний сервіс. Що я маю на увазі під прикольним сервісом? Для мене він – це тоді, коли ти приходиш, тобі там приємна атмосфера, гарна музика, спокійно, тобі посміхаються, кажуть, що раді вас бачити, і взагалі до тебе дружньо ставляться. Дружні. А для когось класний сервіс – це коли на тебе практично звертають увагу, але одразу сходу вгадують твоє бажання. Часто так з чоловіками. Ну, в мене, принаймні, в досвіді так було з чоловіками, коли приходять, і тобі не потрібно ставити ніяких запитань, окрім одного, там, наприклад, такий бюджет, і яку стилістику букетку ви зазвичай хотіли би бачити. І все, там, пастельний або яскравий. Мені ще дуже не подобається і загалом некомфортно, коли є ось ці от паузи. Знаєш, коли ти збираєш букет, якщо ти з сторони флориста, і стоїть твій гість, і так пильно дивиться на все, що ти робиш. І ви стоїте, мовчите, ти робиш 20 хвилин цей букет, ви 20 хвилин мовчите, дивитеся в стелю, не знаєте, що робити. І оці от незручні паузи, ну, мені насправді гіршого немає. Так, я от коли навіть, де би я купляла, для мене важливо відношення людини. Ну, прям відношення. Чи от подобається їй самим тим, чим вона займається, і от чи вона може розказати щось про цю квітку, чи просто поговорити. Тобто мені от важливо, чи людина взнається в цій своїй професії, в квітці, в зелені. Мені хочеться деколи щось розпитатися і цікавого взнати. Тобі хочеться, наприклад, дізнатися, а є флори, яким не хочеться. Тому перше, що вам потрібно зрозуміти, коли ви заходите в квітковий магазин, чи ваш флорист достатньо зацікавлений в розмові з вами. Тому що флорист, який спілкується з вами, комунікує під час навіть таких пауз, це людина, яка точно хоче зробити так, аби вам сподобалося абсолютно все. І в мене часто бувають такі випадки, що ми потім з гостями магазину стаємо друзями.
такими реально класними, хорошими друзями. Ходимо, наприклад, там на каву або на дегустації, або загалом спілкуємося. І це дуже приємно, коли ви йдете по вулиці і бачите людину, з якою в якомусь певному етапі доводилося з нею працювати, і вам стає неймовірно тепло і неймовірно приємно, коли ви зустрічаєте цю людину і бачите. Так. І, звісно, ви потім вже знаєте про цю людину все. Як звати песика, як дружина або дівчина, що подобається, що не подобається. І іноді у вас є ваші вже гості постійні, які можуть вам просто подзвонити, і от в мене є такий, сказати: «Ань, мені треба букетик для дівчини, ти знаєш, що вона любить, що у вас там є по кольорах зараз?» І я така: «Окей, є там, наприклад, є от класна блакитна гортензія, є зелень, є от, наприклад, жоржини, що би ти більше хотів бачити?» Він каже: ось це, супер, все». Я розумію, що він просто прийде, забере свій букетик, скаже «дякую», дівчині теж сподобається, тому що ти вже вивчаєш за такий період усі вподобання. І це дуже класно. Чи є в тебе такі клієнти або кейс? Клієнти? Mm-hmm. Я розкажу, може, як я була клієнтом. Хоча, ну, ти якось... Буде щось гаряченьке? Гаряченьке, ну це досить, мені дуже сподобалося. Тобто, якщо, наприклад, про оформлення якогось там свята, закупляю багато деколи квітів, але тут мені треба було невелику кількість, і біля мене був квітковий магазин, і, тобто, це для оформлення там віночків. І в цей момент, коли я прийшла, дівчина прям була, ну, на одному диханні, я би сказала, зі мною, яка от вона: «А якого кольору буде вінок? А які там йдуть ще кольори?» Тобто вона випитувала це, взнавала. А якщо додати можна цю меншу квітку, можливо, вона буде більш гармонічніша. Тобто вона пішла на відклик мені, і це потім, коли я от після нашого спілкування, після того, як я вибирала там квіти, мені не потрібно було невеликій кількості, то мені приємно, ми йшли по дворі, і я рада була її зустріти, бачити, прямо це людина, яка мені допомогла. Це круто, це таке класне відчуття, коли ви розумієте, що ви вже трішечки більше, ніж працівник і ніж гість, і ви вже переходите оцю дружню межу. Але часто буває зовсім не так. Часто ось ці от незручні паузи, ось ці моменти, коли вам некомфортно знаходитися поруч з людиною, ось ці моменти, коли флорист у вас ні запитав нічого, нав'язав, можливо, часом свою думку, ви це розумієте. І буває так, що люди не можуть взяти зараз і піти, коли вони бачать, що щось їм відбувається не так. Ми терпимо. Ми, як люди, загалом ми терпимо ось цей весь процес, заберемо свій букет, який, можливо, нам не сподобався, і ми не скажемо флористу, що було не так. Тут, будь ласка, дуже важливо, завжди кажіть вашому флористу, чи вам сподобався, чи не сподобався. І в процесі теж коригуйте його, тому що людина, можливо, не до кінця вловила вашу думку, ваш напрямок, ваше бачення, і їй би хотілося трішечки більше деталей. Кажіть про те, що би ви хотіли бачити, що вам подобається, і який результат ви би хотіли. Це теж дуже важливо. Комунікація. Тому я завжди кажу, спілкування, що так. Комунікація супер важлива в квітковому магазині. Другий пункт. Теж важливо подивитися на все, що відбувається в квітковому. Я не можу взяти квіти в тому квітковому, в якому дуже брудно, в якому я бачу, що брудні вази, що квіти розкидані. Тобто я вже розумію, що квітка буде неякісною. Тобто якщо там брудна ваза, вона точно вже буде неякісною. Мені дуже важливо, як в магазині, взагалі з чистотою. Особливо поверхні, на яких... Анна, чи можу попросити передати мені троянду? Ось цю аваланч, так? Аваланч, будь ласка. Скільки тобі потрібно? Так, будь ласка, мені три. Я так бачу, ти складаєш той букет, який би склала просто, якби до тебе зараз зайшов гість. Так, воно щось таке, ну зараз таку пору осінь, де, не знаю, де прям різноманітні кольори осені, не знаю, чогось трошки рожевого, оранжевого, ну прям хочеться мені кольорове, щось таке кольорове. Клас. Ну він такий дуже під настрій, дійсно. Дякую. Якби я зайшла в квітковий і мені терміново потрібен був би букет, я би точно взяла зараз ось такий, тому що він якраз взяв, схопив, побіг швиденько, і він для настрою. Дійсно класний букет буде. Дякую. Буде. Уже виходить, основа супер. Дякую. Добре. Отже, особливо я звертаю завжди увагу на поверхні, чи достатньо вони чисті, тому що ось тут у нас квіточка лежить, тут також вона може чимось заразитися, якоюсь неприємною хворобою, а мені треба, щоб воно вдома теж постояло достатньо багато часу, і тому
Це теж дуже важливо для нашої квітки. В перший погляд теж, коли заходжу в магазин, і от важливо, чи от чисті вази, от чистота, для мене це якось таке перше в основі, і важливо, от чиста вода, чи немає там чорного затьміння. Якщо ми говоримо про сервіс, в квітковому магазині, що ще для тебе важливо, що грає роль? Для мене важливо, це коли я дивлюсь, чистота. Ну, коли я заходжу, для мене от основне розставлені гарно квіти, чи ті чисті вази, чи приємне відношення самого продавця. Чи от він вже звертається до тебе по якомусь відношенню, ну, наприклад, з якоюсь посилом просто якоїсь доброї думки, чи навіть доброго дня привітатися. Ну, для мене це, наприклад, важливо. Так, тому що ти іноді заходиш і такий, ну і бачиш цього флориста, і він просто погляд в нього: не дивись на мене, не підходь до мене, не треба, просто виходь, виходь. Так. От, і це, і оця от емоція, ти її вловлюєш, і тобі стає так, думаю, о Боже, я тут точно не хочу нічого купувати. Але часом є ще речі, які мені, наприклад, в сервісі теж дуже важливі. Мені ще дуже важливе питання доставки. Тому що я літаю часто по всьому місту, я не маю можливості заїхати купити квіти. І коли ми робимо замовлення, наприклад, онлайн або по телефону, теж важливо, як тобі відповіли, як з тобою привіталися, чи б тебе почули. Часто флорист тебе не чує і робить те, що він хоче, а не те, що хочеш ти як замовник. І це теж достатньо дивно. Мені ще важливо, чи, наприклад, от у нас є замовлення, ми перейшли в месенджер якийсь, ми там спілкуємося, і мені важливо, чи надішлють мені фото букету перед тим, як його відправляти. Я, звісно, висловила там якісь свої референси, побажання. Важливо, чи в мене їх взагалі запитали. Це клас. Так, я от хочу ще додати основне спілкування. Коли навіть доставку в телефонному режимі, то я насправді прошу їх фотографію, хочу це бачити, і от не переписуюсь, а краще хочу чути. Тому що ти візуал або аудіал, і нам і загалом людям простіше сприймати квіти і легше сприймати букети, ніж коли флорист сказав: о, ну у вас там в букеті буде діантус, евкаліп, джорджина, аліум, можливо, ще антуріум, троянда сорту, Мейнсфілд Парк. Я як людина, яка робить замовлення, я не розумію. Ну я не розумію, як можна, ну тобто, як це? Що таке Мейнсфілд? Що? І ти думаєш, о Боже, а я що, який це букет же зараз буде? За що я плачу гроші? Куди мені, що мені робити? Та дуже гарно ти його розказуєш, і важливо, правда, не знаєш, як це почувати в той момент, і чи запитатися, яка це от квітка, ще щось. Гарно, коли навіть тобі постараються пояснити, що це за квітка, і вже ти не знаєш. Тобто більше би бути розкритою до людини. Не проявляти себе, от я знавець цих квітів, а давайте я вам розкажу про цю квітку, якщо ви про неї не знаєте. І, можливо, на наступний раз мені захочеться її придбати і десь використати. Так, але іноді потрібно і розповідати про квіти. Тобто, якщо є людина, яка хоче знати, що ж це дійсно за сорт троянди, то краще їй розкажіть, що це піоновидна, класна троянда, вона буде виглядати ось так, фото ось таке. Завжди просіть або прикладайте в іншому випадку фото того, що ви хочете побачити в результаті. Це і людині, яка сидить по ту сторону екрану, дуже допомагає, і це і вам дає чітке розуміння того, що букет буде схожий на саме ось це, на те, що ви хочете. Скажи, будь ласка, як тобі пообіємо букет? Чи додаєш? Мені супер, я би більше нічого не додавала, і він якраз ідеальний. І яскраві елементи є, і евкаліпт, який я страшно люблю. Тому так, мені якраз ідеальний. Так. Що ще для тебе важливо в квітковому магазині, в сервісі? Окрім питання, наприклад, ми проговорили про онлайн-замовлення, коли ви переходите в месенджері, а доставка, коли до тебе приїжджає кур'єр на Бог зна чому, Бог зна як, той букет дістає з якогось найтемнішого кутка свого багажника, він пом'ятий, ти вже розумієш, що я в цей магазин більше не повернуся ніколи. Тому також, якщо це дивляться власники, наприклад, квіткових або просто флористи, будь ласка, подбайте про те, щоб ваш кур'єр класно виглядав, класно теж спілкувався, міг адекватно з людиною проговорити певні моменти, наприклад, чи зручно буде, якщо я до вас заїду за півгодинки, або чи будете ви на цій локації. Якось так трішки м'якше, мені здається, це теж важливо. Так. І одна для мене також важливо, якщо б я хотіла, наприклад, замовляти вас квіти, або щоб позачергово не чекати, наприклад, там в черзі, а сказати, що для мене вже зроблять там свіжий букет, я приїду, і він вже буде готовим. Тобто, щоб запропонувала навіть таке, тобто зверталася.
А ти маєш на увазі уточнити час, так, коли саме так потрібно? Так. Тобто всі такі от прям деталі. Можливо, якщо я щось забуду там уточнити, то... А взагалі є така класна штука, називається «Шлях клієнта», і було б дуже круто, якби власники квіткових продумували всі-всі-всі моменти від того, як людина починає тільки комунікацію. Зараз часто це роблять, але дехто взагалі цього не робить. Ми вам бажаємо класних і приємних покупок квіткових і бажаємо вам класних квіткових магазинів, в яких у вас завжди буде крута комунікація, крутий сервіс і неймовірні букети. Так, знайти своїх людей. Знайти своїх людей.